Ми продовжуємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних півгодини про політичну ситуацію в Україні, зокрема в парламенті, будемо говорити з гостем нашої студії. Це народний депутат від фракції блоку Петра Порошенка у Верховній Раді Олександр Черненко. Раніше пан Олександр був головою правління Комітету виборців України. Пане Олександре, ще раз доброго вечора. Вітаю. І ще раз дякую, що ви прийшли. Розпочнемо з того, що Генеральна прокуратура наступного тижня проситиме Верховну Раду дати дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності депутата від опозиційного блоку Євгена Бакуліна. Говоривши про це, генеральний прокурор, крім того, додав, що Бакулін є народним депутатом, але територію України давно не відвідував. Давайте послухаємо пана Луценка. У справі засуджено двох осіб. Заступника голови правління Чорноморнафтогазу Кацубу Олександра, котрий пішов на угоду зі слідством і відшкодував 130 мільйонів гривень до державного бюджету. Працівника НАК «Нафтогаз України» Шевченка, який розкаявся і також надав важливі дані для слідства. Скеровано до суду обвинувальний акт щодо ще однієї особи, працівника ДАТ «Чорноморнафтогаз України», ім'я якого ми поки що не розголошено. Оголошено про підозру та обрано запобіжний заход двом особам – Ігнатченко Наталії Миколаївні, голові наглядової ради ВАТ «Верномбанк» та Фролову Антону Сергійовичу і її підлеглому. Також повідомлено про підозру та оголошено в розшук колишнього голову Національного банку України Арбузова, голову управління Чорноморнафтогаз Ясюка, його радника Сахелашвілі, директора департаменту Кудика, начальника відділу ДАТ «Чорноморнафтогаз» Савченко. Також сьогодні оголошено про підозру і оголошено в розшук заступника голова правління НАК «Нафтогаз України» Корнійчука. І, користуючись можливості, знаючи, що він перебуває на території України і поки що переховується від слідства, пропоную йому добровільно з'явитися в Генеральну прокуратуру України, що, очевидно, вплине на кваліфікацію. Подання в Верховну Раду з проханням надати дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності пана Бакуліна. Це подання буде внесено наступного тижня до Верховної Ради і розглянуто в установленому порядку. Я так розумію, це генеральний прокурор говорив, зокрема, про справу так званих вишок Бойка, і йдеться про народного депутата, вашого колегу опозиційного блоку Євгена Бакуліна. І знову ж таки нагадаю про те, що сам генеральний прокурор сказав, що пана Бакуліна вже давно немає на території України. Я не буду вас просити безпосередньо по цій персоні говорити, ми не слідчі, ми не будемо безпосередньо ці моменти обговорювати, але перше, що мене цікавить, наскільки таке подання взагалі, скажімо, потрібне у Верховній Раді, коли йдеться про депутата, якого вже давно немає в Україні, і йому насправді від цього подання і те, що з нього знімуть імунітет, буде і ні холодно, ні жарко, як мені здається. І друге, що знову можна сподіватися, що в понеділок на Погоджувальній раді і вівторок буде лунати у Раді суперечка з приводу «а давайте знімемо недоторканність з усіх». Вже не вперше таке буде лунати, так? Ну, дивіться, щодо першого, у нас же ж чомусь так сприймається, що зняття імунітету – це означає лише дозвіл на арешт. Насправді, зняття імунітету, воно, якщо слідства мають вагомі докази і підстави, воно допоможе самому слідству. Це і обшуки помешкань, це там доступ до мобільного зв'язку і до історії мобільного зв'язку. Сьогодні без рішення Верховної Ради жоден правоохоронний орган не може цього законно зробити. Тобто затримують, не затримують, навіть його оголосити не можуть розшук, якщо в нього є недоторканність. Тобто в Україні він чи виїхав для того, щоб слідство нормально рухалося, для того, щоб його оголосити міжнародний розшук, потрібно сьогодні цю процедуру пройти. Процедура, насправді, вона теж за день не робиться, там є звернення до комітету, є певний час, коли депутата мають повідомити, не пам'ятаю деталі, здається, за 3 дні хоча б, потім засідання комітету, так далі, так далі. Чи дійде до голосування на цьому тижні, враховуючи, що це залежить, коли буде скликаний комітет, я це допускаю. Але я не здивуюся, якщо ми просто на цьому тижні не встигнемо пройти всі необхідні для цього процедури і просто не буде
не зможемо проголосувати лише тому, що потрібен ще певний термін по законодавству. Щодо загальної дискусії по недоторканності, я вже втомився від цих дискусій, не лише в скликанні Верховної Ради цьому, а й попереднім. Знову йдуть, ми проголосували зміни до Конституції в першому читанні, сьогодні треба рішення Конституційного суду. Було подібне рішення ще по недоторканності, але ми сьогодні змінили, бо там була недоторканність і суддів, і депутатів. Сьогодні виключно недоторканність депутатів. Питання без рішення Конституційного суду. У нас вже починається наступна сесія, тобто ми вже на ній можемо розглядати, але для цього нам треба вердикт КС хоча б формальний. І 300 голосів в залі. По вердикту КС мені важко сказати, а щодо по голосам в залі, тут теж є питання. Треба розуміти, що для мене не проблема взагалі особисто проголосувати за скасування недоторканності. Я всі голосування, які були, завжди тиснув зелену кнопку. А який загальний настрій в залі? Є різний. І 300 голосів – це не 226, це буде важко. Я знаю, що наша фракція є рішення підтримувати недоторканність, але наскільки вона дисципліновано проголосує, теж покаже час. Але ж різні, хоча як експерт, очевидно, може, в минулому, політолог, я все-таки вважаю, що сьогодні недоторканність депутатського імунітету в Україні, він є абсолютний, і він таким не має бути. Але в іншу йти крайність і абсолютно все скасувати, не лишаючи жодних гарантій політичної, підкреслюю, діяльності народних депутатів, теж не можна. Тобто сьогодні, як міра дійсно виконання своїх обіцянок, ми маємо це скасувати. Але ми не повинні лишати в вакуумі, а вивчити досвід європейських країн, де це є, до речі, і певні гарантії політичної діяльності залишити за депутатами, тому що ми робимо вразливих не лише корупціонерів від притягнення до відповідальності, а в разі певних політичних можливих переслідувань, яких сьогодні, все-таки, я вважаю, у нас немає. Всі ці подання, які є, вони аргументовані і Генпрокурором, і на регламентком, там дійсно є кримінальні правопорушення, але в різній історії України було. Якщо дійсно будуть певні політичні переслідування, то, власне, політик, депутат має бути захищений від таких переслідувань. Знаєте, майже все, що відбувається з депутатами, одні називають політичними переслідуваннями, а інші, скажімо, називають спробами впливу агентів Кремля, умовно кажучи. І в такій реальності ми живемо. Я пригадую реальність Януковича, коли ми розуміли, особливо в часі Майдану, коли інкримінували депутатам участь в несанкціонованих мітингах, там захоплення будівель, але ми розуміємо, що це була політична діяльність, це був вуличний протест, але якби в них не було імунітету, вони б могли постраждати. От саме це я мав на увазі. А те, що політикою прикриваються всі, це, на жаль, але це не тільки в Україні. Просто треба дивитися, наскільки аргументованим буде подання Генпрокуратури, наскільки дійсно факти проведені там. А тут же ж по вишкам Бойка особливо дискусії немає, що це вже давно журналісти провели відповідні розслідування, і сьогодні Генпрокуратура лише доводиться до розуму. Про Януковича, до речі, про якого ви згадали. Міністр екології в уряді часів Януковича, власник газодобувної групи «Борізма Халдінс» Микола Злочевський повернувся в Україну. Про це «Економічній правді» повідомило джерело на ринку. Далі цитую: «Приїхав до Києва на днях, уже провів кілька зустрічей», повідомило джерело. Додам трішки інформації, що Микола Злочевський виїхав з України в кінці 2014 року після того, як отримав статус підозрюваного у незаконному збагаченні в справі, що розслідується Генеральною прокуратурою. У січні 2015 року ГПУ оголосила Злочевського у розшук. Раніше повідомлялося, що пан Злочевський зустрічався з нардепом від БПП Кононенко у Відні, що сам Кононенко пізніше спростовував. Але, власне, після цієї зустрічі восени минулого року з сайту МВС була знята інформаційно-статистична картка про розшук Злочевського у зв'язку з відповідним запитом від Генеральної прокуратури. І, пане Олександре, якщо дозволите, цю думку далі продовжить Генеральний прокурор України Юрій Луценко і, власне, свою позицію з цього приводу скаже керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. Давайте послухаємо. В грудні 2015-го, січні 2016 року Генеральна прокуратура України передала усі провадження по діям навколо
бізнесу Злочевського, а також діяльності Злочевського як міністра українського уряду на вимогу до Національного антикорупційного бюро. Нагадаю, що попри те, що ці справи є підслідністю ГПУ, бо були скорені до створення бюро, Національне антикорупційне бюро має право витребовувати в інтересах власного слідства будь-яке кримінальне провадження з інших органів, в тому числі ГПУ. Така норма закону, я вважаю її одним із, скажімо так, найефективніших інструментів особливого статусу цього антикорупційного органу. Тому ці справи були передані до Національного антикорупційного бюро. Наскільки я знаю, одна з них це була провадження за фактом вчинення службовими особами Міністерства екології в 11-13 роках при проведенні процедур закупівель за володіння бюджетними коштами, зловживання своїми службовими становищами службового підроблення. А інша – провадження за фактом зловживання службовими особами Міністерства екології своїм службовим становищем під час видачі спеціальних дозволів на користування надрами приватним підприємствам в 10-12 роках. Саме ця справа була закрита САПом 1.08.2017 року. Це ми в САП вирішили, і я це не приховую. Не було здобуто органом слідства достатніх даних як для оголошення підозри, так і для закінчення провадження. Не доведено факту злочину. Для закриття провадження не була потрібна згода детективів НАБУ. КПК не вимагає погодження детективів при прийнятті прокурором рішення. Тобто, так виглядає, що насправді справа вичерпана, та доказів не знайшли, достатньо, ну, скажімо, доказової бази не змогли назбирати, та справу закрили, ну, і начебто все ок, та. Але ще до того, коли Генеральна прокуратура передала цю справу до НАБУ, та, то безпосередньо інформація про розшук ще до того зникла з сайту МВС. І знову ж таки, ця зустріч пана Кононенко у Відні, багато всього є різного. Ну, ви як депутат від блоку Петра Порошенка, напевно, маєте свою позицію, та, з цього приводу? Знаєте, мою позицію дійсно потрібно знати деталі справи і знати деталі доказів. Я вважаю, що, ну, якщо навіть САП вважає, що прокуратура передала там недостатньо доказову базу, і недостатньо було фактів, вони могли б і мали б час і можливості, можливо, вести своє розслідування. Але якщо говорити взагалі про злочини Януковича, я з багатьма говорив представникам правоохоронних органів і середньої низової ланки, власне, тих слідчих, вони кажуть, ну, що дуже часто, наскільки все красиво і грамотно робилося, що всі все розуміють, але провести ланцюжок від виконавців і до самої гори, або все дуже часто робилось формально, повторюсь, з дотриманням закону, хоча ми бачимо там певні корупційні дії, що робить проблематичним доведення цих справ в суді. Тут я не знаю, тут я не готовий судити. Я вважаю, якщо ну, правоохоронні органи бачили, що доказів недостатньо, то їм потрібно було їх шукати ще. Все-таки закривати справу щодо такого одіозного представника минулої влади, я думаю, ну, принаймні це з точки зору громадської думки суспільства, це не зовсім те, що сьогодні повинно бути. Ну, з такою схемою, що не один представник цієї минулої влади може повернутися в Україну. Ну, дивіться, тобто, да, прокуратура там або САП могли поступити інакше, передати цю справу в суд, і вона б розвалилася в суді. Ну, тому що якщо дійсно вони бачать, що доказова база недостатня, а тим більше з судами в нас теж багато є питань. Тому безперечно, тут сьогодні треба максимально професійно і максимально послідовно розслідувати всі ці злочини. І так вже втрачено багато часу, але ну, іноді це зробити дуже важко. Про антикорупційний суд. Починається пленарний тиждень. Вже безпосередньо з понеділка в депутатів на порядку денному є дуже багато важливих питань, які зрештою не чекають. І, зокрема, йдеться про створення антикорупційного суду. Було достатньо часу для народних обранців, аби консультуватися. Напевно, тривають певні якісь розмови, переговори. Йдеться про прийняття цього законопроекту президентського, чи, скажімо, йдеться про альтернативні, чи йдеться про голосування у першому читанні президентського законопроекту, а пізніше вже в другому доопрацьований, аби він відповідав вимогам Венеційської комісії. Що з цього приводу нам чекати з понеділка? З цього приводу нам треба чекати вівторок включення в порядок денний сесії, або принаймні порядок денний тижня
законопроекту або навіть законопроектів про антикорупційний суд, хоча депутатські законопроекти, вони в спосіб подачі неконституційний, і це окрема історія. Якщо ми включаємо вівторок це в порядок денний, я думаю, в середу на засіданні нашого комітету правової політики і правосуддя ми розглянемо це в першому читанні. Це розгляд такий доволі швидкий може бути. І за наявності включення в порядок денний рішення комітету і необхідних голосів в залі, ми в четвер вже можемо прийняти в першому читанні даний законопроект і потім вже його допрацювати, в тому числі з зауваженнями європейських структур, Венеціанської комісії, хоча не всі зауваження, я про них теж багато можу говорити, там є розумні, є дискусійні, а є, як на мене, і не зовсім потрібні зауваження, це окрема історія. Доопрацювати до другого читання і там весною, в квітні, травні прийняти в цілому. Це такий ідеальний сценарій, який на кожній точці його реалізації може дати збій. Вівторок не включимо порядок денний, там, тоді не можемо в середу розглянути комітет. Розглянемо на комітеті, в четвер може знову хромати дисципліна. І сьогодні голоси під законопроект про антикорупційний суд в першому читанні є. Тепер питання цих всіх процедур і банальної дисципліни депутатів, на жаль, дуже, тому що голоси там є притик. Але якщо ми не встигнемо це розглянути на цьому пленарному, або не встигнемо, або не зможемо, на цьому пленарному тижні, я думаю, що наступний пленарний тиждень, який вже буде в 20-х числах лютого, ми все-таки це зробимо, тому що і президент, і Верховна Рада, і всі наші міжнародні партнери, та й українське суспільство чекають цей закон, і нам потрібно ще цієї весни такий суд, принаймні, законодавчо забезпечити. Тому що там дуже ще процедура конкурсу, добору і так далі, і так далі. Це все не швидкий процес, але ми маємо його запустити. І зовсім коротко повернемося до ситуації, коли одіозні та скандальні міністри часів Януковича повертаються до України, з них знімають ці обвинувачення. Зовсім коротко про це поговоримо з заступником керівника Центру запобігання та протидії корупції Василь Вакару. З нами наживо телефоном. Пане Василю, вітаємо вас. Доброго вечора. Пане Василю, як би ви цю ситуацію прокоментували? Про те, що САП говорить, що насправді не вдалося зібрати достатньої доказової бази. Справа в професійності, компетентності? Чи в чому безпосередньо тут справа? Адже це не йдеться лише, скажімо, про міністра часів Януковича Злочевського. Йдеться про перспективу повернення в Україну і непокарання та багатьох інших одіозних чиновників того часу. Я взагалі дивуюся з того питання, яке ви задали і задають журналісти, оскільки Генеральна прокуратура України ще минулого року, десь весною, офіційно заявила, на сайті є ця заява, про те, що всі кримінальні справи, які стосуються компанії Злочевського, його особисто закриті. Друге, його компанія податки, які були нарахування з боку Державної фіскальної служби, сплатила. І це, ще раз кажу, було офіційно заявлено на сайті Генеральної прокуратури і розтиражовано в пресі. Справа в тому, що діяльність пана Злочевського і його компанії дуже сильно пов'язана з інтересами бувшого віце-президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена. Саме його син в 2014 році, коли тільки нова влада українська почала кримінальне провадження проти Бурісни і Злочевського, його син був призначений в раду директорів Бурісми. Також у спостережчу раду був введений пан Косневський, екс-президент Польщі. І з того часу тиск на компанію Злочевського Бурісма і особисто на нього був, скажімо так, введений в правове поле. Півтора року йшло слідство, і на початку 2016 року Генеральна прокуратура закрила всі провадження, про що, ще раз кажу, було повідомлено. Тому вже пройшов рік часу, оскільки питань до Злочевського немає, він повернувся в Україну і нічого не заважає йому тут проживати і, скажімо, займатися бізнесом. Його компанія, нагадаю, компанія Бурісна
їй повернуто всі, скажімо, права, тобто були там призупинені ліцензії на видобуток вуглеводів в Україні. Більше того, компанія зараз десь місяців в кінці минулого року, в жовтні місяці, придбала ще активи, зокрема у Львівській області та Полтавській, і наразі займає одну з провідних ролей, тобто серед приватних компаній, видобутку безпосередньо газу в Україні. Тобто, наскільки я знаю, офіційно Борисовна заявила, що вони видобувають біля 2 мільярдів кубів газу. Ну, така картина. Пане Василю, спасибі вам за те, що безпосередньо описали цю картину. Дякую, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Глядачам я нагадаю, з нами наживо телефоном був Василь Вакаров, заступник керівника Центру запобігання та протидії корупції. Олександр Черненко, народний депутат від блоку Петра Порошенка, гість нашої студії. Пане Олександре, хочу обговорити ще важливу тему, яка анонсується на наступний тиждень пленарний. Та це довгоочікуване оновлення Центральної виборчої комісії. Та і зрештою вже є список, який, не знаю, чи поданий, чи має подати президент до парламенту кандидатів. Та? Це важливо, чи поданий, чи ні. Тобто ті прізвища, які сьогодні обговорюються, вони є, але офіційного подання президента сьогодні в парламенті ще немає. Наскільки відомо, воно було готувалося, але потім виникла і певні заяви там політичних сил, фракцій, яких там не включили, певні заяви міжнародних структур, ну, і Батьківщини, опозиційного блоку. І наскільки мені відомо, таке подання доопрацьовується, не виключно, що туди з'являться нові прізвища, воно буде доповнене і вже тоді з'явиться в парламенті. Але теж потрібно розуміти, що головна процедура говорить про мінімум 25 днів спеціальної перевірки цих людей. Тому, коли голова Верховної Ради сказав там максимум 15 днів, він не зовсім точно висловився, не максимум 15, а мінімум 25. Відповідно, треба розуміти, що ні на наступному пленарному тижні, навіть якщо сьогодні таке подання з'явиться, ні навіть на іншому пленарному тижні в лютому, вони не встигнуть пройти цю спецперевірку. І я думаю, що ситуація точно не буде на наступному тижні розглядатись, але я з усіма спілкувався і була офіційна заява публічна президента, всіх, що таке подання воно і буде. Тут тепер вже питання процедури, коли ми зможемо безпосередньо по регламенту перейти до цього питання, але тут теж будуть питання. Дійсно, що всі ті представники, яких подав президент, мають ще знайти підтримку в залі Верховної Ради і знайти 226 голосів. І перед тим, як ми маємо перейти до голосування за новий склад ЦВК, ми маємо звільнити новий. Це не так, як з Рахунковою палатою було, що є виконуючі обов'язки рахункових членів і голови Рахункової палати. Ми зробили спробу обрати нових, не знайшли голосів, ми їх не обрали, і ті далі виконують свої обов'язки. В ЦВК буде інша історія. Перед тим, як обрати нових, ми маємо звільнити. Якщо ми тих звільнили, вже ніяких виконуючих обов'язків не буде. Ми маємо забезпечити, хай, можливо, не всіх 13, але ЦВК має мати кворум 8 осіб, вдвох ще повноваження не закінчились. Ми маємо призначити мінімум 6, ідеально призначити всіх. Я сподіваюся, що воно так і буде. Щоб запустити цей орган, бо Україна не може бути без ЦВК. Але я думаю, все буде добре, вже є проведені відповідні політичні консультації, є певний консенсус. Тепер треба дочекатись цієї процедури в залі. А чи є консенсус з приводу того, чи це буде поіменне голосування, чи голосування пакетом? Бо йдеться про те, що якщо це буде поіменне голосування по кожному кандидату окремо, то відповідно ЦВК може не повністю оновитися. А процедура вимагає по кожному, голосувати по кожному, а потім затвердити в цілому. Ми інакше не можемо піти, тому що, а вже дійсно хто набере 226 голосів, тут безперечно, але я ж думаю, що для чого і президент проводить консультації, для того, щоб запропонувати той склад, який знайде підтримку у Верховній Раді, тому що це ж не перше подання президента, є подання президента, яке вже 1,5 року лежить в Верховній Раді, але не ставиться на голосування, тому що воно не має в залі підтримки, відповідно, ми не можемо звільнити одних і не призначити інших. І ситуація тому і зависла. Сьогодні, чому ці консультації
консультації проводяться, щоб мати гарантовано, якщо не всіх, то принаймні підтримку більшості цих кандидатур і ЦВК, щоб в нас далі працювало. Деяким фракціям не сподобалося, що їх не включили. Ну, я так, наскільки мені відомо, що президент піде на зустріч і їх включить. Чи підтримає їх Верховна Рада – це питання до Верховної Ради. Хоча по жодному закону президент не зобов'язаний. Він має проконсультуватись з фракціями і зробити подання те, яке він вважає за потрібне. Якщо Верховна Рада не задовольняється поданням, вона його просто не підтримує. От. А взагалі в ЦВК добитися представництва всіх фракцій неможливо, хоча б тому, що ЦВК в нас затверджується на 7 років, Верховна Рада обирається ще 5 років. Сьогодні ми врахуємо всі інтереси фракцій, через рік у нас вибори, проходить нова Верховна Рада, нові фракції, хтось новий з'являється, хтось не проходить. І кого тепер представляє ця Центральна виборча комісія? Ну нікого. Одні фракції, які повторно будуть обрані, вони представлені в ЦВК, інші не представлені. Тому ЦВК – це якби не політичний орган, це, ну він політичний, але перша задача – це організація виборів. І від якої фракції, хто кого запропонував, вони мають забути, переступивши поріг і прийнявши присягу членам виборчої комісії. Хто їх туди делегував, яка фракція, є закон, є Конституція України, є там міжнародні правові документи, все. І забули ви, чиєї фракції ви представник. Тому для того ЦВК і обирається. Ну, ви кажете, як має бути, так має бути, але як зазвичай є, це вже інша справа. Ну, побачимо. Оновленого складу ЦВК ще немає. А по тих кандидатурах, які ви побачили, ви як безпосереднььо екс-голова правління Комітету виборців України, спеціаліст у цій справі, та подивилися ви, власне, по цих кандидатурах. Якщо говорити загалом по списку, то наскільки оцей новий склад ЦВК може якісно відрізнятися від попереднього і користуватися довірою безпосередньо? Ну, дивіться, я б їх не порівнював, і про довіру, очевидно, треба говорити, коли ми побачимо їх в роботі. Але щодо фахового, професійного рівня, я не знаю всіх, я половину знаю десь особисто, ще кількох заочно, лише там 2-3 прізвища для мене доволі темні конячки. Але тих, що я знаю, я дуже позитивно оцінюю власне фаховий і професійний рівень більшості тих людей, які там запропоновані. Про інших я нічого хорошого і поганого теж сказати не можу, бо не знаю. Про тих, що я знаю, це дійсно професіонали. Там є серйозні фахівці з виборчого права, які мають не лише там теоретики, і практичний досвід. А що конкретніше? Це і Євген Радченко, це Ольга Желтова, це Кустова, це Леонтій Шепілов, зрештою Наталя Бернацька, вона заступник міністра юстиції. Можливо, вона не є вузьким спеціалістом в виборчому праві, але як юрист, як правник, це доволі хороший фахівець. Тобто і інші прізвища. Мені дуже імпонує в професійному плані цей склад ЦВК, але тепер потрібно розуміти, наскільки цей склад, тут же професіоналізму мало. Тут потрібна командність, потрібні лідерські якості, потрібна серйозна, бо треба розуміти, який буде психологічний і моральний тиск на членів. У нас чекають 2 супернервові виборчі кампанії. І навіть якщо буде ідеальний склад ЦВК, завжди будуть незадоволені, будуть пікети, будуть звинувачення, будуть поливання, і цьому всьому, як наскільки вони будуть протистояти. А не дай Бог, вони дадуть для цього ще й привод, я маю на увазі ЦВК. А з приводу пані Севастьянової в минулому, Севастьянової, яка була заступником міністра юстиції, та їй багато хто пророкує крісло очільника Центральної виборчої комісії. Її прізвище ви щойно не перерахували. Я назвав її вже теперішнє прізвище. Я мав на увазі саме Наталю Севастьянову. Ми її більше знаємо як Севастьянову, тому що вона не так давно змінилось прізвище і вийшла заміж. Я її згадав. І я не пророкував би зараз нікому крісло голови ЦВК, тому що хто очолить ЦВК, хай вирішить сама ЦВК. Сьогодні я чув самі версії, самі різні. Я говорив з фігурантами цих версій, вони кажуть, да ні, ми навіть не збираємося. Тому давайте так, голову ЦВК обирає її склад. Очевидно, якісь консультації ведуться, але я б сьогодні уникав назви будь-яких прізвищ, тим більше, що вже такі прізвища називають, що люди відхрещуються і кажуть, ні, ми не хочемо, ми не будемо.
Почула я вас. Спасибі, пане Олександре, за цю розмову. Дякую, що ви до нас прийшли. Олександр Черненко, народний депутат України від фракції блоку Петра Порошенка у парламенті, екс-голова правління Комітету виборців України, був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами під час цього ефіру і залишайтеся з ДР і надалі.